презентація книжки, яка називається «Епістолярні хроніки». І, о Боже, автори приїхали, і будуть живі автори, живі класики презентувати цю книжку, тому, якщо хочете, доєднуйтеся. А усім ми кажемо доброго вечора, дорогі друзі. Дуже раді вас бачити сьогодні тут. Направду, для мене це презентація досить особлива, в плані тому, що Уляну я знаю особисто вже досить давно, ну, принаймні, там не скажу, що з дитинства, але нас поєднує одна прекрасна справа, про яку я її розповім згодом. Сергія Татчина я особисто вживу бачу перший раз, але направду скажу, я не збрешу. Я цим автором зачитувався ще з часів Гоголівської академії. Всі пам'ятають його феноменальні рядки про інтернет, цей чудовий вірш. Так, і я пам'ятаю, ще навчаючись в педагогічному університеті, я цей вірш цитував досить часто на парах, і викладачі не могли зрозуміти, і когось з авторів я цитую. Вони розуміли, що ще що то щось нове, що це не Сусюра, чи Тичина. Але ну так, я таким чином відкривав сучасну українську літературу для своїх викладачів. Тому мені дуже особливо приємно зараз також і пана Сергія бачити у Тернополі. Я не знаю, на моєму віку це перший раз. Не знаю, може ви ще тут були раніше? По-перше, дуже приємно бути в вашому місті. Так, можна поаплодувати нашому. Дякую. Я поаплодую, дякую, що ви прийшли, дуже дякую. Передусім, дуже приємно бути в вашому місті, в вашій книгарні є. Я вперше з офіційною такою візитою, тому що я так заходив, але читаю вперше, це честь. І це рідне місто співавторки, заповнено на пустору книжку. І з цього приводу я вдягну навіть святкову таку сорочку. Дякую, що нагадали цей вірш. Цей вірш я забув, що його, до речі, ніколи не вийшов. Він легендарний. Він вийшов в антрологію Гоголівської академії. Так, треба його відшукати. Я не вперше в вашому місті, воно дуже прекрасне. Ставок ваш просто вражає, центр у вас дуже гарний. На цьому так особистий такий вступ пропоную закінчити, перейти власне. Так, звісно, просто я хотів такий реверанс зробити. З Уляною Галич ми познайомились в досить своєрідний спосіб. Ми разом їхали доставляти Тернопільщину на з'їзд від Тернопільської спілки письменників, після чого після цього з'їзду ми разом і вступили до спілки в один час, але ми з нею познайомилися, ми, як виявилось, з'їхали одним потягом і навіть в одному купе. Так склалося, і ми так спочатку думали, ну так хтось їде, там зиркали один одного, а потім ти також десь є спілки, так, тут і Уляна, тут і Юра, ага. Ну і власне так ми познайомилися, і власне так, можна сказати, що ми ніч в потязі разом провели, і потім все успішно вдалося нам, того зі спілкою все було окей. Насправді Уляна Галич не тільки чудова поетеса, а також і чудовий прозаїк, яка отримала серію нагород, серед яких, зокрема, і премія Смолоскипу, і видано вже досить книжок. Але сьогодні ми презентуємо книжку спільну, яка називається «Епістолярні хроніки». Я не знаю, як ви її писали, чи, можливо, то також в одному купе, кудись їдучи. Але я не знаю, пане Сергію, почнемо з вас, тому що ви гість. Розкажіть, як постала ця книжка, як вона писалася, і як це написати книжку разом у співавторстві. Як це, не знаю. Ну, я не хочу говорити пафосно, народити потрібно, бо це за ядовище. Все, нічого не працюваю. Почну з технічної сторони, з технічного боку. Так, ви, Сергій Тачин, також ілюстратор і чудовий художник. Все розкажу про цю книжку, до вас кажете, будете сидіти, я буду читати більше, буду вставати, так що краще читати, так що було видно, що... Книжка — це такі пари віршів навзаєм. Почали писатися вони самі по собі, можна сказати, і нами, і поза нами. Якась сила, я навіть, це досить пафосно звучить, зазвичай, коли якийсь автор, літератор, поет починає писати, він каже, це не я пишу, це мною пише велике натхнення, музи там мені диктують. Але потім це період проходить, але коли ти досить довго займаєшся літературою, ти потім розумієш, що, звичайно, є речі, які поза тобою, над тобою, і ти чуєш там якісь окремі рядки, слова, щось, якісь мотиви до тебе приходять. Просто потрібно розрізняти там такий щоденний гул і, власне, те, що поза цим гулом, що, власне, є поезія. І ці речі почали писатися в парі і нами, і самі собою. Тобто я відчував цю силу, яка поезія. Вона написалась досить швидко, вона написалась практично за
чим дати казати менше року. За цей час я її проілюстрував її так. І вона була зверстана, тому що я сам верстав, я сам ілюструю. Після того, як мені дуже вдало проілюстрували там, проілюстрували Zen.ua. Коли я побачив цей недолік, я вирішив, що всі наступні книжки я буду робити сам, листати сам, тому що кожен піксель грає роль. І отак не виключення ця книжка, там 7-річник перед цим. 96 віршів, 48 пар. Хочу сказати, що текстуально ця книжка досить насичена, тому що є вірші, такі по 4, по 8 рядків, по кілька строк. Тут все густо забито текстом, якщо його правильно розподілити, там розумно, то це може бути книжка півтора в два рази товщою, більшою. Вона дуже концентрована. Ми думали, як відділити пари. І вертаючись до якихось там топонімічних речей, от в мене на Вінниччині є, я часто буваю, в мене художня майстерня в селі під Вінницею, і в мене так город спускається, і там ставок, і в нас живуть леді. І одного разу я виходжу, і там кілька перл лежить. І ці перла лягли в основу якби візуального матеріалу. Це відбитки лебединих пер, і ці відбитки, вони межують вірші, тому що стало питання, як їх розмежувати пари. Нумерувати це, я думаю, дуже банально, і тому візуальна частина, вона досить насичена. Багато малюнків, багато пер, всі пера не повторюються, вони є автентичними. Написана книжка досить швидко, багато вірші. Писати пера. Ну, це було б взагалі ідеально, так. Казали, що це досить банально брати пера для епістолярних хронік, тому що перо, письмо. Ну, ця алюзія мені прийшла в останню чергу, тому що в першу чергу це тут 4 розділи. Це пори року, сторони світу. В першу чергу це листок, дерева, можливо, якийсь час між двома, який триває. І в останню чергу це перо, яким можна писати. Брати Капранова видали цю книжку благополучно. Гарний папір, товстий, ну не знаю, що ще розказати. Гарна книжка. Стильна. До речі, хочу сказати, я її, вона написана десь з рік тому. Я її не перечитував. Тут я взявся перечитувати і зрозумів, що книжка пише. Не тому, що я автор. Повинна вийшла, звичайно, до неї. Я її читаю вже сторонами, вона так відійшла від мене. Я навпаки навіть думаю, от би ще раз щось таке написати, тому що вона дійсно добра. На цьому я технічна частина пропоную. Кужуляна щось скаже з цього приводу. Просто хочу подякувати за те, що ти пишеш. Думаю, мене трошки скажи про процес написання. Процес написання, а це, до речі, вже дуже цікаве порівняння з вагоном і з купе. Я б хотіла сказати, що це справді була поїздка в одному купе. Але в певному віртуальному сенсі, тому що такий цікавий нюанс, ми з одного разу і самі не бачилися, коли я хотів лишити так цю частину. Книжка була написана час. Теж вона зустріч реально це вже після. Це було непевно. Коли Єрванець, я йому кажу, ми сиділи, розмовляли, якось я кажу, книжку написано, але знаєш, ми ще жодного разу. Він аж підскочив. Я кажу, оце то історія. Кажу, я поважаю історії такі, які трапляються в світі. От у вас, каже, саме така історія. Це тільки ліричний відступ, прошу. Ну, якби це такий цікавий нюанс. А інше, це так, чудово, що фільм зроблено. Хочу ще раз подякувати публічно Сергію, тому що на ньому лавина доля роботи над книжкою, ми її тільки текстом, все інше, це міф, це його художня така художнє чуття, надзвичайно тонкі якісь нюанси, котрі помішаєш, коли вже береш книжку і безпосередньо читаєш, вчитуєшся, гадаєш, тоді це бачиш. Це дуже тонка робота, яка вимагала багато зусиль, часу. Я знаю, що він багато тривав. Пропоную на цьому. Хто був вашими, так би мовити, рідерами? Хто перші люди, хто читали цю книжку, мої видачі? Ні, самі вірші, вони ж, практично жодного вірша не було приховано на всіх соціальних мережах. Тобто Фейсбук був свідком того, як вони народжувалися прямо тут і зараз. І одночасно був такий фідбек читацький. Всі бачили, все швидко написали дуже, і навпаки люди там питали, що це книжка, це книжка. І це виняток, що поетична книжка
парна. З одного боку, багато хто не ризикує так робити, але сила цієї книжки, попри те, що в парі вірші виграючі, в тому, що вони самодостатні. Тобто, якщо їх розділити, їх можна сміливо видавати окремою збіркою, і вони від цього не втратять. Просто парник додає їм там нюанси, можна якісь там посилання з вірша в вірш, а так, то вони самодостатні, вони якби окреміші. Вони розподілені таким варіантом, що один вірш Уляна, один бачить цього результату, тобто їх вони так парами не йдуть. Тобто спочатку ви писали вірш, а потім Уляна. Послідовність міняється, але парність зберігається. І до читання, що хочу сказати, і студіальні хроніки, вони, напевно, на мене подивилися як на ідіота, коли отримали від мене повідомлення, що я сказав, що я не можу знайти в інтернеті опису цієї книжки, бо я просто вводив якісь столярні пробіл хроніки. І воно мені нічого не вивало. Я думаю, ну що це таке? Ну як книжка, видана, все окей. Я не міг зрозуміти, ну що ж таке. Немає. Так. І потім аж мені, ну я звернувся до Сашка Вишелені з Вінниці, який каже, та, чувак, там просто хештег треба поставити і разом це написати, і все буде. Я такий, ага, добре, зрозумів. Ну і власне таким чином, власне, я про назву хотів запитати. Це от власне той приклад, коли інтернет грає свою роль, хештег грає. Мережа диктує, як би правило, свій хештег. І разом, коли Бринник писав рецензію на цю книжку, Бринник він сказав, що назва виглядає так, що навіть недолуго ставити до неї блоки кавички. Тобто достатньо хештегу, це таке осучаснення назви, звичайно, але це не данина моді, це просто ми витримали таку, мовно кажучи, традицію написання цієї книги, тому що воно одразу йшло під цим хештегом. Лишилось просто зібрати все під одну політуху, під одну обкладину. І воно виглядає, до речі, так. Якби їх весь витримали, не так цікаво не читати. Слава Богу, ми презентуємо сьогодні поетично прошу розмову, треба не надто багато говорити, а більше слухати те, як ви будете читати. Ні, воно також цікаво. Ні, я жартую, в принципі. Тут просто завжди, коли прозаїк читає свої тексти, тут якось так сумно стримано слухає, а тут ми сумічі, направду. Єдина невеличка така ремарка перед віршем. Хочу сказати, що ми вибирали пари, ми досить добре думали. Була важка така важкий клопіт, які пари видані для читання. Ми вибирали, аби не дуже довгі, тому що є тут тексти надто довгі, аби не втомлювати читача, і такі трішки різноманітні. І кожен раз їх можна вибирати іншими. Тобто це не значить, що ми вибрали зараз там кращі вірші, кращі пари, які нам боролися. Зовсім ні, ми навпаки там, мовно кажучи, сварились. Давай цей візьмемо. Так, ми берегли ваші вуха і ваш час. Прошу, перша пара. Така для подуху осіння. Гіпсон. Бо усі найкращі історії починаються восени. Коли Богу своєму Гіпсоні не дораховується однієї струни, але каже собі, зіграю що-небудь простеньке, якийсь дим на воді. І стає зрозуміло, що музика, як і світло, виникає тоді, коли в цьому існує потреба на звороті хаосу і тьми. Він рятується музикою, коли розчаровується людьми. Та його магічна гітара повертає Господа до життя, аж дивуються й ангели. Оце то старий утяв. А на споді безмежного космосу, де цієї музики ніхто й не чув, жовте листя каштанів падає під звуки дощу. Мокрий асфальт віддзеркалює вогники автомобільних фар, навіть час уповільнюється, пощадливий, неначе лихвар. Простягає змерзлі долоні, випрошуючи трохи тепла, йому добре відомо про те, що осінь завжди була. І якщо говорити відверто, вона ніколи насправді і не мине. Осінь міцно тримає тебе, а ще міцніше мене. І у цьому немає нічого поганого для нас обох, доки десь у небесних сферах свою гітару налаштовує Бог. Як тільки Господь закінчив димну зброю, тиша довкола стає густою, легкою, тою, яка б вона початку до того, як він почав,
ходить без стопу осінь, зовсім ще дівчат. Розглядається довкіл величезними, замріяними очима, її тут же не потрібно, вона причина. Вже цієї музики від кількох акордів на свідних ладах не бігають тілом мурахи, не зносить назавши дах, не накриває безум і не хилить уздовж землі, але ми з тобою покорені на її тобі. Бо цей дим над водою відмінний від того диму, який лакав на сметану, і тобі, і листину, і між сплетених пальців водою тікав, а ця осінь іще не така. Вона тільки підходить до нас у притул і дивиться повз у якусь пустоту, ніби нас немає, чи може ніколи не буде, ніби в неї не буде. А вірші, написані якимось лазаєм на зворотній даних листів, з гравюрами кокусає, не перевершених сто пейзажів до гори Фуджі, на яких вже ніхто ні за ким не тужить. Це така коротка пара, і одразу ми прочитаємо, дякую, одразу прочитаємо, ви зрозумієте, в чому якби парність, таку топонімічну порівняну пару саме в Тернопіль. Так, якраз уявлено перший вірш. Божевільна. Жінка в білій одежі, назвемо її Інгою, не знає, що стала тернопільською божевільна. Я часто бачу її на вулицях, вранці і вдень. Вона розмовляє з кимось, хто її, можливо, веде. Не вірить у соціальні служби, не читає новин. Світ її не впіймав, бо не ловив. Усе, що вона має, невеличка квартира, облізна кішка і фото, 3 на 4. А на ньому серйозний не політав, уже не чоловік, але ще й не втав. Хоча незадовго по тій світлині він відлетів, у край, де небо тримається на спинах китів, де молочні ріки і сонячні береги, і нікого з живих на сотні миль навкруги. А вона була вимушена зостатись тут, перепробувавши усе, навіть коптати ртуть, навіть голод і різні пігулки ледь не щодня. Але вчора облізла кішка привела кількох кошенят, таких же обшарпаних і незгарних, як і сама. Одначе справа у тому, що перед ними відступила пітьма. Тож тепер, спостерігаючи, як вона ретельно вмиває їх язиком, Інна трохи хвилюється, чи не здорожчало молоко. І вдягаючи біле, як данину своїй журбі, вона вперше за довгий час посміхається сама собі. І я не стверджую, що її божевілля матиме щасливий фінал. Інна просто існує, ніяк не заважаючи нам. Цей чоловік залишив її одну, скажімо, Тернополі. Тепер відстань між ними, як між смолоскипом і ногами. І якщо брати за вимір те, що триває між нею і ним, то це зима і осінь, жодного літа і весни. Кажучи відверто, звичайно, було й під літо, але його не побігли. Спочатку вони жили бідно, а потім їх обікрали. Це саме про них, і коли місяць нависає ралом, вони бачать його одночасно, але під різними кутами. Безодня між ними дорівнює безодня між їхніми містами. А те, що він буцім про неї не згадує, лише для сторонніх. І в цьому стільки печалі, скільки його. Світ його не впіймав, але принаймні ловив. Тож пливи тепер, жовта субмарина, пливи, пливи. А вона вічно йтиме навспак жовтою цегляною дорогою. І не те, що віддалятиметься, прозоришитиме потроху. І коли при кінці ніби розчиниться, у повітрі розтане, певно, що його тоді не стане. Точно тоді не стане. А поки він байдикує, рибалить, ласує пивом, перебирає жінками, яких ніколи не полюбили. Зустрічається з приятелями, обживається на новому місці і зарікається про неї думати, ось вже 20-й місяць. Але це йому не завжди вдається, він випиває, загалом не багато і не часто, але буває. І все ніби гаразд, все там, саме так, як хотілося, і думки, і настрій. От тільки іноді зраджує тіло, то воно реагує на силуету, на натовпі, на голос, на запах, а то на щось несуттєве, наприклад, на Френка Заффа. І не стільки на його музику, як на конверт з-під платівки, який був у них підставкою під гарячою.
прийшла до того, що бездомних кошенят годував з руки. Божився, що певно вона прихистила кількох таких. І коли найбешкетніше запалець його прикусило ні з того, ні з сього, уявив себе зовсім сином. Як оці небеса, такі невпокорені, вільні, допоки що спільні. Це до паузи після текстів, можна знову про книжку поговорити. Так, давайте поговоримо про книжку стандартно. Дуже скупе запитання про те, як виглядає ваша політична кухня. Тобто, коли ви пишете перед тим, як ці тексти опублікувати у Фейсбук, і загалом, як ви ставитеся до цієї епохи інтернет-поезії, зокрема, тому що я знаю, ну, були от етапи там. Яке вже згадано, Голодівська академія, були поетичні майстерні. Зараз все перейшло просто в Фейсбук і все набагато зручніше, напевно. Але, ну, тобто, як ви це сприймаєте загалом? Чи потрібно витримувати тексти, чи потрібно їх відразу гарячими віддавати людям? Інтернет-поезія, з одного боку, це велике зло, інше велике щастя, тому що автор має одразу доступ до читача, він отримує одразу реакцію на текст. Попереднім поколінням навіть нема з чим це порівняти, тому що для того, щоб дійти до читача, треба, ну я не знаю, було там довго-довго робити якусь там справу, поки тебе надрукують, написати певні якісь вірші, я не знаю, про партію, що що-небудь. Світ дуже швидко стає таким технічним, комп'ютеризованим. І це велика річ. Мені здається, раніше люди писали дуже багато, просто не було можливості одразу в інтернет-мережу там дати щось почитати. Я не думаю, що кількість тих, хто пише, різко і якісно змінилася. Мені здається, відсоток тих, хто пише добре, лишився тим самим, просто зараз легше публікувати. Наприклад, мене завжди вражала Уляна, вона так швидко пише добрий текст, вона пише його там на ходу, може там десь гуляти, чи в парку вашим знаменитим іти, і запам'ятати, одразу прийти до того записати. Я так не можу. Мені потрібен, ну, ноутбук як мінімум, там я 8-10 років напишу, і коли пишу далі, я перші 8-10 років забуваю, мені треба щось записувати, щось правити. І, до речі, комп'ютер велика річ, тому що відруки, коли пишеш, ти не бачиш якби цілісний текст. А надрукований він якби ну, вже готовий, там бачиш, де що там поправити, таке. Тобто технології вони йдуть попереду. А мережа, вона додає, по-перше, автору насмак. Все пишеться дуже швидко. І основна небезпека не пробувати вірш одразу оприлюднити, тому що коли напишеш вірш, думаєш, блін, це найкращий вірш, це геніальний вірш. Краще вже я не напишу, ніхто не напише. Проходить пару годин, вірш вже такий середній стає. На завтра ти в нього вже бачиш купили доріків, але буває спокуса одразу його запустити. Терпіти це виробляє силу болівельку, таку авторську. Ну, не знаю, але деякі вірші пишуться одразу добре. Я ж одразу з цього почав, що є така якась позаавторська сила, коли ти в співавторстві якось чимось з кимось пишеш. Така поза авторська сила. Ну так. Ну так, так. Патологія практично, але потрактувати по-різному можна. Є така з автором сила і авторська сила, коли це співпадає, ти пишеш там текст і відчуваєш, що ти тебе веде сам текст. До речі, практично всі вірші, коли починаєш писати, ти їх не знаєш про що. Вони там будуть врешті-решт, чим закінчиться. Ну, за окремим винятком, коли там на якийсь сюжет там. Ми, до речі, прочитаємо зараз таку фривольну пару трішечки про Муракамі. Я вже приблизно знав, як воно піде, якщо піде там. Але це література. Дуже велике зло ототожнювати автора з лірічним героєм, тому що це різні досить речі. І коли ти вже довго досить пишеш, напишеш якийсь там сумний вірш про осінь, одразу приходять люди і тебе жаліють. Не печати, все буде хорошо, все пройде, осінь буде. З одного боку це добре, тому що людське співчуття, воно таке, воно гріє. Але з іншого, люди ж не розуміють, наприклад, ми з Катєю, коли поговорили довго про цю тему, обговорювали її, що, наприклад, от прозу.
автора ніхто не ототожнює з прозою, як з вірішним героєм, тобто проза і автор прози, вони різні. А чомусь автора поезії, от що не напиши, це практично автобіографічно. І не зовсім так. Звичайно, це і література. Автора багато в віршах. Це якби твоє відчуття, відсутність фальші, там те, що ти якби пережив, це твій внутрішній багаж такий. І душевний, духовний, літературний. Але текст, він все-таки окремішно від автора. Для тебе. У мене кухня невеличка. Просто Сергій вже здав контору стосовно того, як ти пишеш вічі, то просто не знаєш. Так, ну, до речі, у мене є теж вона особлива, в цьому плані я абсолютно... Тому що, ні, мені треба результат. Насправді, так, я пишу на ходу, але все одно я навколюся до сучасних гаджетів, тому що я вправила зі мною телефон, і мій основний спосіб писання – це не запам'ятовування, як багато хто думає. Я його просто набираю в телефоні. Тому що, насправді, запам'ятати, є декілька буквально текстів, які я пам'ятаю, а всі інші вони створені якби на носіні, тому що ти бачиш візуально текст перед собою, і це певною мірою додає чогось у його творення. Ну, а запам'ятовування – це класно, але це не завжди реалістично. Ось, ну, так, да, створення процесу, бо процес робити над книжкою дуже був динамічним. Причому, що вона якось створила сама себе, тому що фактично пари почалися до того, коли ми усвідомили, що книжка буде. Перша пара йде в цій книжці, наша солоботоніка і коханка. І ці тексти були написані, ну, начебто у парі, але вони були ще можна до... Можна цим проєктом? Так, як 5-7 пар написали поза цією книжкою. Проєкту такого ще не було і не передбачалося. Почався якийсь такий поетичний діалог, ну і відповідно вже потім виникла ідея, чому б це не продовжити якийсь дійсно масштабний, чи підбірку текстів, чи потім ну, логічно пройшла ідея, якби написати книжку. Ну і врешті-решт книжка «Біл», вона до мене змогла її купати, словетній книга «Біл». Та ще не запрашуємо, як це. Я знаю, що в тебе почулося перше, проза чи поезія? Я знаю, що це було досить рано, в принципі, але що? Ну, мабуть, все ж таки перша поезія. Перша поезія – це були, знаєш, такі самі оці примітивні поетичні сайти, навіть не поетичні, а ще якісь такі дуже білі сайти. А потім мені вже пояснили, що ніж витрачати свої зусилля на прилюднення своїх текстів, десь там своїх або хтось побачить, або не побачить, і там ну, такі дилетантські абсолютно рівень, ну, потім мені так казали депутатну нога, і якось я і на тому етапі це було все ж таки поезія. А коли мені відкрився гак, я зрозуміла, що там можна публікувати більше текстів. І на той момент я вже була готова писати прозу. Це Гоголівська академія. Так, Гоголівська академія. І на той момент якось мені так пощастило, що дійсно цей сайт переживав епоху свого розвитку. Там було надзвичайно багато цікавих авторів, котрі теж тільки починали набирати описів, в тому числі і прозаїки, і зараз є публікованими, доволі відомими, такими як Наталя Боляк, Дара Корній, ну і ще ряд імен можна називати. Ось, і не тільки, ну і поети так само. І тому це було так цікаво, це було таке інтерактивне спілкування, коли ти оприлюднюєш цей текст, люди пишуть тобі відгуки, якісь зауваження, рецензії. Це було дуже захопливо. Тоді в мене був такий цікавий міст, Консуело. Він був книг, бо це запозичення в однієї з літературних відомих героїв. Тільки що мені пазл в голові зійшлося. Добре, я тебе такий ще так. Ось, і тривалий час я публікувала власне тексти під цим літом, ніхто не знав, хто це такий, що це за людина. Але потім виникла така ідея, що варто би зібрати одну збірку і подати на музик. І тоді, власне, була видана книжечка «Оповідай», «Кроки за спиною». Є така в мене в моєму дорожку, така книжка. Це «Корус», «Проза», «Оповідання». Балок на збільше немає. У нас було слої дані, але ти бачиш, він вже зайнятий. Ось. Ну і надіюся, що повернуся, що все ж таки до прози, бо це моя любов паралельна з поезією. Повертаємося до поезії? Так, невеличка пара така, тепер вірш перший. До речі, мушу сказати, що для автора, мені видає
дедлайн, якісь норми – це зло, але це дуже стимулює, дисциплінує. Наприклад, Уляна пише вірш, я маю написати пару. Наприклад, якщо я просто писав, а не пісничку, то я б ще лінувався там сісти за вірш. Книжка тому що швидко написана, тому що є певний обов'язок писати навзаєм. І це добре. Тобто, попався допис в Фейсбуці якийсь про роман за місяць, там конкурс. Якось вони починають опівночі, першого, мені здається, листопада, і до кінця місяця мають написати на 50 тисяч роман. Тобто це, звичайно, такий, умовно кажучи, флешмоб проект, але в цьому є певний сенс. Тобто писати планомірно, планово, писати з кимось, чи маючи якісь власні терміни, строки – це добре. За цей час можна написати блок втричі більше всього, якщо не виновати. Є ще навесні проводиться загальний марафон, який називається National Poetry Writer Month. Це всесвітній, здається, чи в квітні кожного року буде, що люди також всім світом, здається, в квітні, кожного дня пишуть більш. Так, я просто заохочую наступний світ. Ми вже думаємо над наступним проєктом, тому що в парі пишеться, по-перше, ти тільки половину книжки пишеш, половину книжки за тезу пишеш. Це круто. Ці рейки не перетинаються, принаймні, допоки їх видно. І ніхто достеменно не знає, що там за поворотом. Іти собі, балансувати, милуватися краєвидом, слухати Нігору. Фантазувати, радіти, добирати риму до музики, зарікатися віршувати, найвибагніше зі збочень, сподіватися, що ніхто не зможе мене примусити до того, чого не схочу. Рахувати шпали, збиватися, загадувати про тебе, дослухатися до потягу, насолоджуватись літом, розкинути руки, триматися за пташини щебе, кайфувати, мліти. Уявляти нашу зустріч в кінці цієї дороги. Ми неодмінно зустрінемося, якщо на горі не пороки. Боружитися, тупити, прозорішити потроху, слухати Ніну Рот. Потяг гримиться з протягом. І це не дарма. За кожним літом неодмінно приходить зима. За кожним поворотом чекає тебе новий. Принаймні, доки живий. І доки твоя музика лунає в програвачі, навіть хрещений батько тут ні при чим. Навіть найкращий пейзаж врешті стає зимовим. Ти маєш тільки слова, вони з універсальної мови, котра засвідчує не події, не почуття. Вона – це саме життя. Тож, доки рейки течуть за обрій, хто зна куди, бери свою жінку за руку і веди. Веди її повз руїни античних міст, повз житні поля і провалля, у тебе до цього хвіст. Веди її так, неначе нікого перед цим не веди. А коли за плечима просигналить локомотив, не озирайся, і їй озирнутися не дозволь. Літо триває, Ніно продовжує сі бемоль. І ще така доволі фривольна пара про Вінницю і про власне Тернопіль. А після сексу з випадковими жінками я мимоволі думаю про Муракамі. Є в Японії такий письменник, який нічогісінько не знає про мене, ніщо мені пишеться, ніяк живеться, і мені не кайфується, мені наймається. Я сповідую секс як приємну роботу, як насолоду до сьомого поту, а як із цим Муракамі, з його смиренними японськими жінками. Бо японські жінки до сказу слухняні, це не те, що тут випадково поп'яні. Муракамі жирує на тлі Фудзіями, довкола мене Вінниця, мама, але мова не про це, про його жінок, як він веде, як японський шинок, а потім витворяє з ними таке, що вмить вивітрюється навіть саке. Які в нього атрибути при бамбасі, як його жінок від цього ковбаси, всілякі там шкірянки, батоги, ремінці, як він міняється від цього вулиці. Чи, скажімо, легенькі якісь тортури ми завжди проведеш, ми не будемо. Попри те, що Японія не збагне, на цей Муракамі як скло для мене, все його письменницьке гниле нутро. Як вони відриваються в чотирьох, у трьох,
як це саке всіх страшенно сушить, і вони обжираються сашими, сушать. О, які же нарвані ці моряками. Не пішов мені та дітка зі своїми жінками. Це має відношення до лірічного героя. Буракан може дуже бути добрим японським дядьком, але він добре вимується до з жінками. Не відповідно тернопільська пара. Катерина. На розі Бандери і Бережанської є шинок, а в ньому працює офіціанткою Катерина. Коли я дивлюся на неї, то згадую японських жінок. Можливо, то все її грація, вроджена, майже тваринна. Можливо, то її погляд із-під повік, і те, як легко вона обходить столики зі своєю тацею. Катерині трохи за 20, але до чого до дві, коли найпростіші рухи видаються танцями. Хоча отак відразу й не збагнути, у чому її краса. І не те, щоб вона подобалася мені у прямому сенсі. Але кажуть, що ці японські жінки настільки хороші в сексі, що, мовляв, без черги потрапляєш на небеса. І я готова у це повірити, спостерігаючи її ходу, її губи бантиком і старанно підмальовані очі. Чи найкраще з них завжди покірливі на виду. Але добре знається на різних збочинах. Тих, які насправді подобаються чоловікам. І сидять і ножі, і вантажі, та фривольні штучки. Але все це не для мене. Я не така. Ну хіба що Катерина мене підучить. І нехай їй немає діла до всіх можливих літератур. І вона не читає нічого, окрім жовтої преси. Катерина знає секрети найніжніших тортур. І завідки практикує найжорстокіші пестощі. Тож я би тут не позаздрити її 20-ті з чимось весні. Як її не любити за всю невловиму японську жилку, коли вона відкриває себе так щедро мені. І разом з тим відкриває мою внутрішню жінку. А в цьому на іншому боці світу, де світло таке, яке, хтось із класиків ділить свій час між письмом і баром. Він поставив крапку в кінці роману і незабаром після заходу сонця замовить собі таке. Ти після преси і цих тортур напише щось таке, як щось там безкресить і вже от дорвеш мене, бо я так... Але насправді, знаєте, що я просто якою аналогією зрозумів? От стосовно тематично, ну мусимо зараз, тематично цю тему запитати, ну от як, в яких темах вам пишеться, і от вже відчувалося от зараз у цій парі, що от хтось з вас точно зараз матюкнеться. От було ніби і це дуже класно, коли цього не було. Знаєте, коли поезія не сходить на все, а от дійсно от вона витримується. І цього відбулося, я такий майже чуть не перехрестився, чесно. Але фактично хочу вас обох тематично запитати, от, власне, як ви витримуєте цей і темп, і тематику. Само по собі приходить стосовно всеї лексики, в мене випадково написались такі зовсім два вірша. Я їх ніде вони не друкуються, і я не прибічник не тому, що там ханжа чи там якісь перекани, не знаю. Мені здається, побутовою, кухонною, грубо кажучи, українською, звичайною сімейною мовою, можна сказати про все, не вживаючи якихось матюків, що не таке все не, тому що це не свідчить про якусь літературну незрілість, ні, ну просто деякі автори вживають органічно, і, мабуть, здається, там краще. Мені здається, це особистий там вибір, і я нікого не засуджую, тут кажуть, кожен там пише, ну, як би мовно кажучи, своєї майстерності чи свого бачення тексту. Але ну так трапилось, тут немає матюків, і я їх сам не вітаю. Знову ж не тому, що я такий хороший, ну просто я щось не лягаю. Спочатку слово чи темп? Образ, не знаю.
Це хороше питання. Всі, хто пишуть вірші, знають, що вірш починається зазвичай з першого рядка. Найкраще, коли вся перша строфа, і воно буває приходить поза тобою. Це дійсно так. Такі рядки приходили, я ніколи про таке не думав. Там, наприклад, в Дзені є там міжгалактичні війни 33-го року. Там такий фантастичний цикл про зміну майбутнє, він був написаний ще якомусь там 10-11 році. Тобто є щось таке, що приходить, і коли правильний рядок приходить, вірш далі пишеться легко. І ми вже тут з Сашком Вишеленом ці та божествували, що в принципі в середині може бути там кулінарна книга, неважливо, щось там таке напиши. Початок і кінець, має бути гарний кінець і гарний початок. А решта вірш, то це не таке. Ні, давай, давай. Про курси заговорив. Давай стосовно слів і лише я вас питаю. Що про це перше, слово читання? Ну, як правило, тема не приходить, тому що вірші це не тематичні. Якщо ти подумаєш про довгі, то це може бути ти, і вибираєш якусь конкретну тему, думаєш, ну такий сюжет можна розбудувати так і так. А вірші, вони переважно є поза сюжетом. Ну, хоча іноді у нас бувають сюжетні вірші, але все-таки, спочатку, звичайно, слово є первинним, слово є основою поезії. Як правило, вірш веде. Вірш веде за собою, так. Тому теми ні. Теми ніколи не обирали. Іноді писалося легше, іноді важче, іноді це якісь глибокі філософські штуки, іноді просто легка лірика. Так, демократично. Слово є первинним. Пам'ятаю, колись на лекції Ростислава Семкова він говорив про те, що не пишіть, як це він сказав, не пишіть документалістику і вірше, бо це вже починається журналістика і т.д. Залежить від якості тексту. Можна написати досить. Якщо ми майстерно обізнаний, бо теж так є абсолютно, ціла книжка, грубо кажучи, там філософських рефлексій, які б вони не були поетично майстерні, якщо вони не відгукуються ніяким чином у душі читача, він себе не впізнає у цих текстах, вони йому чужі, і якби одна із місій поезії при цьому втрачається. Розумієш? Тобто немає цього посилу індивідуального від автора до читача. Є тільки якісь високі матерії, які не завжди всім зрозумілі, хоча поезія, в принципі, не буде ніколи зрозумілою всім. Тут це утопія, цього не варто шукати, але тим не менше якісь малюнки, впізнавані з нашої навколишньої дійсності, вони мають право на існування поезії, чому ні? Ще одне тупе питання від мене. Бо це дійсно, я знаю, що якби мені його поставили, то я би подумав, що модератор такий, але його ставлять на кожних презентаціях нормальні модератори. Я думаю, що окей, добре, буду таким самим, як вони. Поезія комусь щось повинна, вона щось мусить в наш час. В жодному разі. Нічого нікому не повинно, не була, не повинна зараз і не буде повинна. Це мистецтво, а мистецтво воно живе для себе, в першу чергу, самовідтворюється, працює на себе. І якщо воно при цьому щось дарує оточуючому світу, це круто. Це от тоді воно виконало свою місію. Але на певному етапі, коли ти пишеш, тобто коли ти вийшла та книжка, тоді вже тоді ні, грубо так. Коли там вже ти починаєш друкуватися, ходять книжки, тоді ти відчуваєш якби певну відповідальність, мовно кажучи, перед своєю роботою. Коли ти взяв на себе відповідальність називатися літератором, ти маєш писати. Тобто чекати якогось натхнення, що поезія сама по себе копає, це все-таки певною мірою тут є два боки цієї медалі. Ти пишеш, мусиш. І то було перше, і таке. А як оцей вираз 60-ті, які зараз умовити, і дня без рядка, яким зараз користуються більшість дядечків зі скрипки Сивикова? Ну, не знаю, коли вони пишуть ті ж самі публіцистичні тексти, це має... Це придумали, мабуть, мені зараз прийшло в голову, коли за кожен рядок платили, там, по 3,60 чи 52 копійки, тоді чим більше рядки... Святий час був, зікай. Так. До нас приїжджає, якби, Федюк, і він теж згадував всі ці благословенні часи, тому що тоді, наприклад, і тиражі інші, це ж не з моєї точки зору. Тобто книжку таку видав, там 100 тисяч, по бібліотекам розійшлося, і тоді вже дача була. Ну, тоді зрозуміло, це тепер мені це стало, в принципі, не буде. Я сам це зараз тільки. Давайте, певно, продовжимо читати. А скільки в нас є часу? Одна пара? Не знаю, давайте дві. Така весняна пара, хоч зараз не весна.
До речі, я тут лише подарував сюди звичайну інтернатівську мушку, вона мені на дружину залетіла, думаю, що добре. Я думав, стару піцарію подарував. Коли весна добирається з пункту А в пункт Б, щоб вислухати всіх, хто пережив цю зиму, я не сповідаюся, що відпустив тебе, а тому прости мене. Навіть крихітні листочки проростають так, ніби пам'ятають себе у славі та красі. Переповнена повінця весна пуста тисячу разів, щоб на тисячу перший я усвідомив, що намовлену рану самотужки вирою. Це як підібрати слово і принести додому, а воно не дихає. Світ переповнений примарами речей, що поступово каналізуються у віршах. Ти залишаєшся опіком, який не пече, але Господу видніше. Він собі думає, зроблю отак і отак. Саме так воно й виходить, і навіть краще. Я без тебе став хорошим. Я найкращим став, а тільки нашим. Щоб не втілився примус, в якому мушу перейматися зіркою на небосхилі, чи північним вітром, що плутає пушту і суахіні. В цю пустелю літери набиваються піском, перекочуються в долонях, не тримаються купи. Чи не краще бути паяцом, п'єро, шико, щоб кривити губи і сміятися в лице просто так, без причин. Безпричинних і вірші не гамують весною. Кожен голос затихне, кожне слово спочине зі мною. Дякую. Бачиш, я тут вгамовую цю весну, боляче, ніби хтось ножиком полоснув. Ніби вогнем уп'яти піском в лице, кожен початок виявиться кінцем. Кожна любов, що живе на спині кита, знає, вона на виворіт самота. Кожна краплина в морі, чиясь сльоза, мертва троянда або жива лоза, визначить доля, тільки вона сліпа. Наші портрети вивісять на стовпах. Наш кримінал у тому, що ми не вдвох, посеред ночі темної, наче льох, посеред світу, сповненого людьми, більшість з яких насправді такі ж, як ми. Тут ми на Майорці, перед цим Коста-Ріці, а ось на цьому ютубі у Вероні. Наші ролики набирають мільйони переглядів і тисячі поширень. Ти безоглядно щаслива, засмагла, твої губи ледь-ледь солоні. Ми з тобою дуріємо і цілуємося в спортивні машини. І що нам дороговкази, чи якісь там наївні застережливі знаки, коли ми сідлаємо твій Бентлі, чи мій улюблений Астон Мартін, ти герцогиня Норфолкська, а я щонайменший принц Монако. І всі запопадливо всміхаються нам, бо ми того варті. А серпень перекочується достигом яблуком і натруджених долонях. Спека ніби леопардова, гіпопотамова чи навіть слонова. Ми дрейфуємо на яхті під цим розпеченим небесним соняхом. І вкотре, не без одного, не виявляємо себе знову. І коли сонце вагається перед тим, як над вечір торкнутися обрію, ми ліниво на нього мружимось через бокали з холодним мартіні. А люди думають легко, бо люди впевнені добрими. А нам всього-навсього лоскотно в сонячному сплетінні. Прекрасна пара. Шикарно. Герцогиня Норфолкська мріє стати червоною королевою. Рубати валетам голови, грати їжаками в крокет. З самого дитинства вона була доволі проблемною. Але то таке. Зважаючи на походження, їй можна вибачити усі ці дурниці. Рвучкі перепади настрою, кольорові пасма вперед. Наприкінці літа їй дуже погано спиться, тож вона повинна взятися за старе. Пиячити, курити цигарки десятками, танцювати до ранку, не піклуючись про фамільну честь. Герцогиня Норфолкська, вона уся така, ніби річка, котра навспак до горизонту. Тече, ніби передгрозове небо, або чиїсь ініціали вишиті на хустині. У передчутті осені неможливо втриматись від журби.
Вона бачила найвіддаленіші острови, їх пейзажі пустинні. Вона знає про Кеннеді і того, хто його вбив. Вона міркує про те, що добро і зло насправді однакові, а єдина різниця у намірах та які провадять з нами туди. Герцогиня Норфолська закохана у принца Монако. У нього є Астон Мартін і тижневий запас провізії та води. Він каже: «Люба, усе довкола таке знепоне, а десь за найближчим обрієм нас чекають наші мерці. Їхню течу супроводжувала тебе музика Моріконе. Він стискатиме її руку в своїй руці». Думаю, може, в когось ще з товариства є запитання, якщо є, бо я так вічно забуваю про це нагадувати. І коли проходить час, я згадую, що ви привіт, я тут є. Я запитую, звичайно. А може, хто в когось якісь запитання, не знаю. Що Сергій робить сьогодні ввечері? Тобі Уляна Гладера поїде вранці. Щось таке. Ні? У мене просто зазвичай стандартне запитання для такого випадку. Воно називається «Аля творчі плани», але його треба якось не по-дурному поставити. Ні, це заберемо таке воно, а чим? Але давайте ми сформулюємо таким чином, над чим ви працюєте, і ви згадували про те, що можливий навіть спільний проєкт знову ж таки. Уляна, здавай карту. Ну, насамперед, вже можу, маю право таке похвалитися. Невдовзі, десь на початку, мабуть, або у середині листопада, виходить моя наступна поетична збірка. Цього разу це сольний проект. Назва «Урбамістика». Видає видавництво «Старого Лева», львівське видавництво. Доволі непогане, як на мене, видає багато сучасних поетів. Ось і тому, можливо, невдовзі будемо мати задоволення зустрітися знову, якщо ви захочете, звичайно. Ось, ну це такий найближчий творчий план. Також зараз роблю ще один проєкт, на мене. Ну, поки що працюється над ним добре. Межиріччя, думаю, буде теж збірка. Ну, це трошечки більш віддалено. І ще один проєкт – міфологія риб. Ось, все наразі. А спільний у нас є задумка, і ми над ним почали працювати. Вони зараз трошечки роботу відклали. Назва зате є. Некромантика називається. Кого не злякається, захоплює. Відлякує, якби смерть романтики, з іншого боку, вона така лірична. Тобто одразу ти сахаєшся, але потім, якщо так задуматись, прочитати її таке друге враження, то вона є доволі сучасна, тому що давно відбулася смерть романтики як явища. І, звичайно, це поняття потребує, як би мовив, другого, третього, четвертого дихання. Для якоїсь актуалізації, тому, можливо, вдасться написати якусь таку добру пару. Але це буде через 2-3 книжки. Також там 3 книжки у нас. 4 книжки працюють, одна готова, зараз її верстаю. Це не те, що політичні проєкти чи позови? Ні, це, як сказав Соловей, який модерував там Вінницького битку, він каже, наша гарніль, якщо є ще котлети. Та поки пишуться вірші, наша проза. Класна таке. Так що роботи повно. Це, до речі, якщо серйозно говорити, це така певна відповідальність перед тим, що ти робиш. Тобто, якщо ти взявся писати, ну вже пиши. Не фальшив там, ну, тому що це для роботи. Май сміливість назватися літератором, а якщо назвався, тоді вже ти якби пиши якби добре, якісно, роби свою роботу добре. Ну, звучить так, не ново, їх заяоджено, але в принципі нічого не скажеш. Таке. Що, в принципі, тут залишається підвести якусь таку, не знаю, три крапки поставити, та, того, що я так розумію, що ми скоро з Уляною знову ж таки зустрінемося. А з вами, пане Сергію, знову ж таки, якщо ви якісь проекти, приїхайте до нас до Тернополя, ми раді. Тому що дійсно від цієї, я просто слухаючи зараз вас, просто
Книжка дуже хороша, не тому дійсно, що я її хвалю, вона гарна книжка, вона добра. Це дійсно стовбулося, насправді. Ну, просто такий кайф, я такі. Інше діло, що вона не дуже... Сам я, до речі, погано сприймаю поезію на слуху, але будемо читати текст. Коли будете читати, вам сподобається. Давайте подякуємо.